З настанням весни мешканці міста та селищ виходять на природу. Розпочинаються весняно-польові роботи, а також виходять на відпочинок. Але варто зазначити, що даний період супроводжується горінням сухої трави. ДСНС зазначає, що основна причина таких пожеж є людська недбалість, а саме необережно кинути недопалок або незагашене багаття в лісі, а також дитячі пустощі з вогнем. При випалюванні трави наноситься шкода екосистемі. Зокрема, гине флора та фауна, забруднюється повітря. Випалювання призводить до збіднення рослинності, а також до зменшення родючості ґрунту. Тварини, комахи і рідко птахи, які живуть в сухій траві, а також на землі, гинуть при трав'яній пожежі. Також нагадуємо вам, що за останні 3 дні на Київщині трапилося близько 250 пожеж трав'яного настилу, які охопило площу близько 176 гектарів. За цей період залучалися майже всі рятувальники нашої області. Співробітники ДСНС звертаються з переконаним проханням до жителів нашої області, зокрема нашого району. Не будьте байдужими, піклуйтеся про навколишнє середовище, розказуйте дітям і наглядайте за ними. Перш за все, давайте їм приклад своєю поведінкою. Пам'ятайте, зупинити початкове розповсюдження пожежі набагато легше, аніж загасити глобальну пожежу. Дякую за увагу.